в Харківській області, місто Вовчанськ, там залишалися мама, папа, і я оставила з ними Єву. Вот. І так от случилось, що на момент війни ми були, звісно, відрізані друг від друга, не було ні мобільної зв'язі, не було інтернету, у них не було дуже довго да, електричества, тобто взагалі почти зв'язку з нами не було. Я знала, що вони на окупованій території. У мене були попитки, звісно, неоднократно вивезти Єву, але сім'я моя дуже неохотно на це соглашалась. Ну, можна сказати, вони не зовсім хотіли мені її віддавати, тому що ну, причина була така, що все-таки я служу в ЗСУ, а вони більш настроєні проросійські були, тому я нічого не знала, як вони там, що вони. Дуже багато було емоцій, був і страх, і злость була, того, що ну, ніхто не мав права вивозити мою дитину в Росію без мого дозволу. Коли у мене літом ще була можливість її вивезти через знайомих, коли ще Волчанськ був окупований, я дуже просила свою сім'ю, пожалуйста, віддайте мені дитину, я вивезу її на безпечну територію тут, в Україні, у мене є родственники, моя дитина буде в безпечності. Мені дитину не віддавав ніхто. Ми приїхали в Росію. Там переночували ми у мого троюроднього брата. І потім ми знайшли такий невеличкий дом, купили його і проживали в селі Володово. Я сразу же написала заявлення в поліцію, що мою дитину незаконно вивезли на територію РФ. Поліцейські познайомили мене з Катериною, волонтером, яка десь на протязі 2-3 місяців вона займалася цим питанням, допомагала мені. Я робила довіреність на другу мамочку, яка забрала свою дочку з Росії, і вона забрала і Євочку. Ты плачешь, ты плачешь. Все нормально, сейчас я не так.